60-річна жителька села Лучщини, межі Миколаївської та Херсонської областей, показує, як облаштувала сховище, з якого майже не виходить через постійні вибухи. Тут ребята спять. А скільки вас? Ось тут нас 4 чоловіка і там 4. Є ноутбук, іноді включаємо генератор. Працює. Ну, можемо зарядити і дивитися потім півтора часика. В селищі залишилось близько 80 людей. Живуть без світла та газу. Їжу готують на вогнищі. А тут, звісно, варимо такий штук. Колбаска на легке, побыстрее, щоб на скорую руку. Марина тут разом із чоловіком. Розповідає, прожили в селищі все своє життя. Квартира, в якій мешкають, пошкоджена. Утім, покидати домівку не хочуть. В квартирі потолки всі повредились, ну все. Окна ще раз порозбивала, на лоджі все. В общем, я приїхала, у мене вже і криші немає. Ми тут всю життя прожили, дітей виростили. Куди? Щоб потім приїхати, і взагалі навіть стін не залишилося. Куди повертатися потім тоді? Зруйновані будинки, лікарня та школа. З перших днів повномасштабного вторгнення російські війська обстрілюють щодня. Нас бомблять кожен день по 1000 разів на день. Ми відсюди не відходимо нікуди. Взагалі не відходимо. Вже настільки напуганий, що тільки десь якийсь шорох вітру так стукне. І вже біжимо, не спускаємося, тому що страшно. Жити-то хочеться. А як убило ось дівчинку на днях Малишеву. Насмерть зразу. 3 дні тому назад. То всі, взагалі всі поперепугувалися. Тому що дуже страшно. Ну, а що робити? Їхати нема куди, тут живеш, тут народився, тут і живеш. Куди поїдеш? Місцева жителька Євгенія розповідає, їжу та ліки привозять волонтери. Не вистачає лише палива для заправки генератора, від якого отримують світло. Тому доводиться економити. Включає двічі на день, аби зарядити ліхтарі та телефони. Якщо не буде генератор чим заправити, значить нас не буде ні води, ні світа. Все, як ми будемо? Тяжело дуже так. І боїмося, що якщо не буде світа і води, як жити і куди їхати? Красний крест привозять, лікарства нам допомагають. От це добре, що допомагають нам люди, дуже добре. Навіть на Пасху, Пасхи привезли батюшки. Хоч в цьому страхі, ну, хоч Пасха своя була. Залишились в селі подружжі Віктор та Антоніна. Внаслідок обстрілів їхня квартира також зруйнована, тому живуть в бомбосховищі. У нас там побито, дуже багато, процентів 80 розбито. І все, страшно ходити. Я говорю, а якщо б ти не случайно зайшла, тебе, говорю, убило, говорю, і все там. І дірки в стіні, в ракушняки, кулак отак от свободно пролазить, на кухню попала теж, шкаф розбило навесно, стекло висить, так часи і замерли на времени без 15:02. Віктор говорить, люди, які не виїхали з села, чекають тільки перемоги, аби почати жити знову та відновлювати рідні місця. Єлизавета Кротик, Юрій Руденко, єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.